Привіт! Це Таня Кудряшка і моя подорож без зворотнього квитка. Я на Мальдівах і для цього не грабувала банк. Давайте вам розкажу, як відпочити тут бюджет. Ви можете думати, що Мальдіви – це найдорожчий курорт у світі, і ви, скоріш за все, праві. Якщо ви думаєте про ось такі хатини, там справді коштує ніч 2-3 тисячі доларів, і подивіться, можливо, і більше. Але Мальдіви не повинні бути лише для багатіїв. Я не можу собі дозволити зупинитися в тих хатинах. І ви, скоріш за все, також, якщо дивитеся це відео. Але Мальдіви не мають бути лише для олігархів. Чому ви не можете приїхати і зробити фото для інстаграма на цьому пляжі? Я хочу, щоб ви зараз подумали про суму, яку ви витрачаєте в Єгипті на тиждень відпочинку із перельотами, з їжею, із готелями, з розвагами. Можете навіть написати в коментарі. І другу суму подумайте, скільки б це саме коштувало на Мальдівах. І я думаю, що в кінці відео ви порівняєте ці суми і подумайте, можливо, мені якось треба буде на Мальдіви злітати замість Єгипту. Ціни на перельоти. Я подивилася в різні місяці, і ціна виглядає однаковою – 720-760 доларів в обидва боки із пересадкою. І вже від вас залежить, який час ви виберете і які авіалінії. Пересадка є в Дубаї, Доха і Стамбул. Подивитеся на сайті, вибираєте дати, які вам підходять, до прикладу, тиждень, і бронюєте квитки. Отже, ви приземляєтеся в аеропорту Мале посеред Індійського океану на острові. І вам треба дістатися до вашого острова. Є декілька варіантів. Це або паром за 2-3 долари, або моторний човен. Він коштує 20 доларів в один бік. Якщо ж ви прилітаєте занадто пізно, скажімо, в 11-й вечора, то потрібно орендувати приватний човен, який коштує 135 доларів. Але ви можете домовитися про це все з готелем, який ви забронювали. Отже, ви вийшли з літака, потім вийшли з моторного човна і опинилися на острові. Цей острів називається Мафуші. І саме про нього буду показувати все у відео, але ви можете розглядати його як базу і обрати інший острів. Від цього знаку ми підемо до готелів і подивимося, який тут є вибір. Але перед цим гляньте на оцю рибу. Найбільша риба в світі – китова акула. Можливо, ви захочете тут з нею поплавати. І поки ми йдемо 3 хвилинки до готелів, можна подивитися, скільки тут є ресторанів і кафешок. Ціни приблизно однакові у всіх. Можна їсти хоч щодня за десь 5-6 доларів, хочете можна дорожче за 9-10, але я вам скажу, тут класна піца, смачна за 180 гривень. Ціни, я б сказала, як в Україні, іноді навіть дешевше. Це китайський смажений рис із яйцем і з овочами коштує менше 5 доларів, а це карбонара коштує менше 7 доларів. Можна знайти трохи менше і трохи дорожче, але в цілому суми отакі. На цьому острові є чим зайнятися, і саме тому я вибирала його. Тут є багато видів водного спорту. Можна орендувати каяк, сап, можна кататися на човнах, параглайдинг, парасейлінг і так далі. І це все не коштує багато. Орендувати каяк 10 доларів на годину. Подумайте, на Мальдівах такі ціни. Ну і тут дуже багато інстаграмних місць. Чуєте? Це заклик до молитви в мусульманській мечеті. Пам'ятаєте, що Мальдіви – це мусульманська країна. І тут є знаки, що тільки в деяких місцях можна купатися у купальниках. В інших місцях ваше тіло має бути покрите. Ви не можете ходити в купальнику, в ресторанах чи на вулицях, а лише у певних бікіні-пляжах, якось тут, а вже в цій стороні в купальнику купатися не можна. Позаду мене туристичний пляж Бікіні-Біч, а за ним готельна зона. Я покажу вам пляж трохи пізніше, а зараз розберемося у цінах на готелі, бо саме це ви хочете дізнатися у відео, правда? Мальдіви – це тисячі островів, подивіться на цю мапу. Лише ось ця частина, ось тут за аеропорту Мале, столиці, ми десь 45 хвилин на моторному човні сюди добиралися. Подивіться, який тут вибір островів. Можливо, ви хочете засмагати цілий тиждень на Мальдівах, не робити нічого.
Але чому б вам не поїхати в Одесу і не зекономити гроші? А тут, у цій прозорій воді, не провести круто час, плаваючи, наприклад, із китовою акулою, найбільшою рибою в світі. Подивіться сюди. Це коштує $100 і займає півдня. Тут також можна зайнятися і іншим. Ця поїздка коштувала $50 плюс $20 за дрон. Також є багато чим зайнятися за $25. Підписуйтеся на цей канал, щоб побачити багато крутого, що я ще тут робила. Я на балконі мого готелю і позаду мене місцевий пляж, і також тут Бікіні Біч. До нього йти буквально 1 хвилину. У номері зручне велике ліжко, телевізор, крісло, холодильник, чайник, постійно змінюють воду, каву і чай. І також душова кімната. Ця кімната коштує $70 за добу, включно з сніданком. Сніданок класний, буфет, мені подобається ходити туди кожного ранку. Я вам покажу ціни на інші готелі. Отже, ви побачили кімнату і зараз порівняємо цей готель з найдешевшим готелем на острові і з 2 готелями, які мають вид на пляж, і також із найдорожчих, або одним із найдорожчих, в яких я не збираюся зупинятися. Цей готель на букінгу коштує $75 за добу, але маленький лайфхак, ми написали їм напряму в імейлі і нам дали ціну $70, тому можете скористатися таким. Найдешевший готель на цьому сайті називається Сі Ріторно, і він коштує $58 за добу, тобто десь $400 за тиждень. А це без сніданку, можна трошки більше доплатити, щоб був сніданок. Давайте подивимося кімнату, чи вона сильно відрізняється від цієї, в якій я зупинилася. Цей готель знаходиться посеред острова. Острів не є великий, тобто там йти може 5, може 10 хвилин до пляжу. Порівняно із моїм готелем мені йти 1 хвилину. І я ходжу на пляж кожного ранку, тому зручніше, звичайно, жити трошки ближче. Чому я показую найдешевший номер? Тому що ви їдете на Мальдіви для того, щоб відпочивати, купатись, насолоджуватись островом, а не щоб сидіти в кімнаті. Тому, в принципі, яка різниця, де ви будете жити, чи вам йти 5 чи 10 хвилин. І чи варто переплачувати $20 за ніч, а може і більше, щоб зупинитися в трошки кращій кімнаті. Зараз я покажу оці 2 готелі, які, здається, найпопулярніші, тому що вони мають вид на море. Подивимося, які тут ціни. Я розгляну ці 2 готелі разом, тому що вони дуже схожі. Вони мають вид на море і вони знаходяться прямо на Бікіні Біч. Оцей Каані Grand Sea View $1200 на тиждень. Має балкон, має вид. Арена $1500. Тобто мій коштує десь $500. 1500 – це в 3 рази більше. І я знаходжуся прямо за ним, без виду на море, а в них є вид на море, в 3 рази дорожче. Вау, класний вид із балкона. Але насправді ви будете сидіти на балконі і казати: вау, який класний вид на пляж, чи підете на пляж. Стояти на цьому балконі з видом на пляж за $500 за тиждень, чи стояти на балконі з видом на пляж і вау, який пляж, в 3 рази дорожче за 1500. Що ви виберете? Я не можу говорити про Мальдіви і не згадати про ці всі хатинки, які ми собі уявляємо, коли ви живете в хатині і на підлозі скло, і ви дивитеся на море. Я була на такому острові, він знаходиться дуже близько, подивіться. Аж не віриться, що всі інстаграмні дівчата вже відійшли від цієї коси, і нарешті вона для мене залишилася. Дивіться, яка там краса. Мені подобається, як виглядають ці хатинки. Дерева там. Думаю, що це якраз такі хатинки, які ви бачили в інстаграмі, там з скляним дном або щось типу такого. Я знайшла цю хатину, віллу на тому острові прямо на сайті Booking, і вона коштує $2150 за добу. І це $15 000 за тиждень, тобто в 10 разів більше, ніж арена, і у 15 разів більше, ніж ця кімната, де я зупинилася. Я не можу дозволити собі витрачати такі гроші на готель. А якби й могла, я б не хотіла платити $2000 за будь-яку кімнату в будь-якій частині світу. І, скоріш за все, ви теж таких грошей не маєте, щоб відпочивати на Мальдівах по 15 000 за тиждень. Давайте підемо на пляж.
Гляньте на ці всі сині, блакитні кольори води. І отам люди, що стоять, вони все ще на мілині. Вода стає глибокою лише в тій частині, де дуже-дуже синя. Ідемо туди перевірити. Позаду мене Бікіні-біч, і людей виглядає досить багатенько, і також багатенько в воді. Але що цікаво, вони ніколи не шумлять, немає музики гучної, всі собі чилять або ж купаються. Вода зазвичай тут дуже спокійна, але сьогодні є вітерець, і люди займаються віндсерфінгом, і навіть можна трошки покататися на хвилях. Але основне, вода тут ідеальна, прозора і білий пісок. Подивимося під водою. Я зараз йду до пекарні, в деякі дні я купую там або курячий бургер, або сосиску в тісті. Це коштує 50 або 30 руфій, тобто в 2 рази дешевше, ніж пообідати у ресторані. Ось такий бургер. Ціни у супермаркеті дуже нормальні, не завищені, можна купувати собі якісь снеки і обов'язково треба подумати про захисний крем. Якщо він закінчиться, можна докупити тут за $10, таку досить велику пляшку, або ж взяти з собою з України з запасом. Це майже екватор, на цьому не варто економити. Пам'ятаєте, я просила вас вгадати вартість тижня на Мальдівах. І ви також пам'ятаєте, скільки зазвичай витрачаєте в Єгипті чи в Туреччині. Так от, давайте подивимося на ціни на Мальдівах. Перельоти коштують, трансфер з аеропорту, готель. Ну що, це дорого чи дешево? Приблизно така ж сума, яку ви думали? Напишіть в коментарі. І ми не врахували їжу. На відміну від all-inclusive, я навела тут ціни лише зі сніданком. Тобто обід і вечерю потрібно їсти десь у ресторані. І в середньому одна страва коштує 100 мальдівських руфій. Додамо ці ціни. Ну що, ви думаєте, що все ще дорого чи нормальні ціни? Напишіть це. Як вам такий тип відео? Чи було вам цікаво дізнатися, наскільки бюджетно можна відпочити українцям на Мальдівах? Можливо, ви змінили свою думку і тепер не вважаєте, що потрібно $15 000, а що, можливо, ви зможете приїхати на Мальдіви в наступну відпустку. І також, чи є якісь місця, які б ви хотіли, щоб я побачила і показала вам? Можливо, це Сейшели, можливо, Гаваї, можливо, Антарктида або і місяць. Напишіть це в коментарях, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось! You're the only man